Від грипу в Україні кожен день помирає в середньому 10 людей. Таку сумну статистику наводять лікарі. Найбільшу кількість летальних випадків зафіксовано на Одещині, Вінниччині та Запоріжжі. Залишаються люди, які і далі продовжують хворіти вдома, не звертаються, бо пізно звертаються за медичною допомогою. І ми і досі продовжуємо реєструвати летальні випадки внаслідок ускладнень від захворювання людей на грип. Щодня приблизно помирає близько 10 осіб від тяжкого перебігу цієї хвороби і від пізнього звернення за медичною допомогою. За словами експертів, нині на грип та ГРВІ хворіє понад 3 мільйони українців. Епідпоріг перевищено у 18 областях країни. Найвищий показник захворюваності у Києві та області, найнижчий – на Закарпатті та Харкові. Щодня до медичних установ звертається понад 80 тисяч українців. При цьому лише 1% громадян пройшли вакцинацію. Фахівці попереджають, попереду друга хвиля епідемії грипу. Її можна очікувати на початку весни. Досить страшна сьогодні ситуація в Україні, що помирають люди в той же час, коли у нас є вакцина проти вірусу грипу і є специфічне лікування. Що стосується прогнозних таких показників, то сьогодні тисячі медичних фахівців працюють над тим, щоб нам напередодні епідемічного сезону сказати, який саме вірус викличе епідемію, і дати нам змогу захистити себе. Медики радять, аби не підхопити вірус, уникати місць великого скупчення людей, носити маски та частіше перебувати на свіжому повітрі. Фахівці вкотре наголошують, при перших ознаках захворювання одразу звертатися до лікарів і не займатися самолікуванням. Грип відноситься до таким самолімітуючим заболіванням, яке за 5 днів або проходить, або чим-то осложняється. К сожалению, грип H1 способен визивати первичні вірусні пневмонії, тобто виникає тяжелейшее поражение легких, когда развиваются тяжелые осложнения, вытаскивать, если можно так сказать, лечить больных уже на этой стадии, ну, очень сложно, и смертность от этого состояния, от такого тяжелого поражения легких в мире очень высокая. Тим часом в більшості українських школах карантин подовжили щонайменше на тиждень. Якщо епідемія не піде на спад, на вимушені канікули можуть відправитися також студенти вузів. Україна вшановує пам'ять героїв КРУТ, їх ще називають першими кіборгами. Це були здебільшого студенти, які у 1918 році загинули під час бою біля залізничної станції Чернігівської області. Майже 300 курсантів стали на захист Української Народної Республіки та намагалися протистояти 4-тисячній більшовицькій армії, яка прагнула прорватися до Києва. Співвідношення сил було 1 до 10 не на користь українців, в той час як співвідношення втрат – 1 до 3. Бій тривав 5 годин і затримав ворожий наступ на 4 дні. Це були вирішальні дні для української дипломатії, аби домогтися від міжнародної спільноти визнання нашої держави. Ця подія стала однією з найтрагічніших та найгероїчніших сторінок новітньої історії України. Бій під Крутами називають битвою за українську державність, що продовжується і сьогодні. Героїчний подвиг українців під Крутами вшанував президент Петро Порошенко. Глава держави разом із високопосадовцями поклав квіти до пам'ятного хреста героям Крут на Аскольдовій могилі, після чого учасники церемонії вшанували героїв хвилиною мовчання. Також президент відвідав Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, де провів урок мужності для ліцеїстів та курсантів вищих військових навчальних закладів. Глава держави зазначив, битва під Крутами тісно переплітається з реаліями сьогодення та наголосив, що українська армія завжди буде пріоритетом і Україна обов'язково переможе. Сильна держава неможлива без сильної армії. І ми дуже добре засвоїли цей урок. І я тут, щоб дати вам, нашим дітям та онукам, абсолютно чітку гарантію. Армія завжди буде першим пріоритетом українського президента. Прак нашої внутрішньої єдності перед московською загрозою на початку 20-х років минулого століття обернувся втратою незалежності. Суворий урок для всіх, для нас. І я вимагаю, аби його засвоїли і коаліція, і опозиція, і позапарламентські сили.
П'ятничне засідання Верховної Ради розпочалося хвилиною мовчання на честь пам'яті героїв Крут. Оголошуючи її, перший віце-спікер Парубій провів паралель подій майже сторічної давнини з нинішніми українськими реаліями. 100 років тривається війна, коли з Кремля всі зусилля спрямовують на те, щоб знищити українську державу, щоб знищити Україну як явище. Ті ж самі методи, ті ж самі механізми. До речі, і тоді вони стверджували, що армія Муравйова – це не російська армія, а це українська більшовицька армія, і що це громадянська війна. 300 хлопців вийшло на бій за Україну. Бо тодішнє керівництво не віддало достатньої шани і уваги створенню української армії. Вже традиційно у п'ятницю народні обранці мали нагоду поспілкуватися з міністрами під час години запитань до уряду. Так очільниця Мінфіну Яресько повідомила, завдяки реструктуризації зовнішнього боргу Україна цьогоріч зекономить 64 мільярда гривень. Крім того, в уряді вже ближчим часом очікують на рішення МВФ щодо виділення третього траншу кредиту обсягом у розмірі 1 700 000 000 000 доларів. Фонд вже сказав, що по бюджету і податкових змін, які були прийняті нами з вами при кінці того року, немає додаткових питань і вони не просять будь-яких змін на сьогоднішній день до бюджету, ніж до податкових змін, які було зроблено, щоб ми могли отримати третій транш в рівнях десь 1 700 000 000 доларів, які йдуть повністю на резерви Національного банку України. Не в бюджет, а в резервах Національного банку України. Оптимізм випромінюють і у Мінекономрозвитку. Зі слів очільника відомства Абромавичуса, українська економіка у другому півріччі попереднього року показала перші проблиски зростання. Великі надії в уряді покладають і на майбутнє торговельне співробітництво з Євросоюзом. З 1 января вступила в дію договор на свободній торговлі з ЄС, який відкриває для українських виробників доступ на найбільший потребительський ринок в світі. 500 миллионов потребителей, 18 триллионов долларов ВВП. Это историческое соглашение отменяет и снижает 97% таможенных пошлин и снижает средний таможенный тариф на украинские товары в 15 раз. Это только стартовая позиция наших торговых отношений с Европой. Між тим, у фракціях, що не входять до коаліції, роботу нинішнього уряду розцінюють набагато скептичніше. Зокрема, мають претензії до роботи Мінохорони здоров'я. Міністр самоусунувся від відповідальності. Півроку він не приходить на засідання комітету. Півроку він обіцяє про те, що законопроекти, які реформуються, не розглядають в комітеті. То є запитання, наскільки є професійна діяльність цієї людини. Він не повинен мучити. Сандро, не муч Україну. Уйди по-хорошому. В уряді ж звинувачення заперечують і натякають на неефективну роботу самої Верховної Ради. Я від вас ніяких претензій не буду приймати, абсолютно. Поки ви не публічно не звинитесь перед моїми заступниками, перед міністерством і людьми, які там сиділи, які працюють 20 годин в день, і ви даєте себе можливість на них абсолютно непонятним методом розмовляти з ними. Так що, пожалуйста, придержите свої претензії к себе, приймайте закони і займайтесь тим ділом, яким ви повинні як депутат займатися. Між тим, кількість депутатів, що готові підтримувати законодавчі ініціативи в рамках коаліції, стає дедалі меншою. Заяву про вихід із фракції БПП написав один із її нещодавніх провідних спікерів Віктор Чумак. Свої рішення у кулуарах пояснив так. Зрозумійте правильно. Тут ситуація така, що це, напевно, конфлікт світоглядний, конфлікт, в принципі, цінностей, який стався. Я просто не бачу реалізації тих слів, тих ініціатив, які можуть бути. Я просто не бачу політичної волі для того, щоб це все виправляти. Тому не бачу сенсу, в принципі, битися головою об стінку далі. Зрештою, жодної законодавчої ініціативи у п'ятницю Верховна Рада так і не схвалила. У сесійній залі банально не вистачало голосів. Наступного разу народні обранці зберуться у будівлі під куполом уже наступного вівторка.
Конституційний суд розпочав розгляд справи за поданням народних депутатів щодо тлумачення слів «наступна чергова сесія Верховної Ради». Йдеться про 155 статтю основного закону. Парламентарії просять розтлумачити, чи означає це положення, що законопроект про внесення змін до Конституції може бути ухвалений лише безпосередньо на наступній за номером сесії Верховної Ради. Чи можливе ухвалення на будь-якій іншій наступній сесії? Суддя-доповідач Олександр Литвинов повідомив, під час підготовки матеріалів справи відправили листи голові Верховної Ради та президенту України з проханням висловити свою позицію щодо цього питання. Такі ж листи розіслали науковцям вузів. У більшості отриманих відповідях значиться, що наступна сесія означає будь-яка з тих, що відбудеться у майбутньому. Двоє з присутніх на слуханні суддів назвали розгляд даної справи формальністю. За їхніми словами, нардепи вже з'ясували це питання напередодні, коли проголосували за внесення змін до деяких положень закону про регламенти Верховної Ради. Це дозволяє вносити зміни до Конституції через одну сесію після затвердження. Документ, який вже підписав президент, набуде чинності 30 січня. Суддя-доповідач Олександр Литвинов запропонував своїм колегам відкласти обговорення цього питання на закрите засідання. Президент України зазначає, що телеологічний аналіз статті 155 Конституції України свідчить, що в основному законі держави термін «наступний» стосовно процедури внесення змін до Конституції України вживається саме у значенні «дальший», «подальший», який має відбуватися, «майбутній», а не як той, що безпосередньо слідує за чим-небудь. Бойовики активізувалися на Луганському напрямку, звітують у штабі АТО. Найманці обстріляли опорні пункти українських військових з мінометів, гранатометів в районі Новозванівка. Зі стрілецької зброї та кулеметів великого калібру гатили в районі Широкино, Старогнатівки та Красногорівки. На Донецькому напрямку бойовики відкривали вогонь в бік Новгородського, Луганського, Пісків і шахти Бутівка. Нова поліція поки не зробила життя в Україні безпечнішим. Принаймні, так вважають вітчизняні експерти. Водночас українці реформу правоохоронних органів схвалюють, але ставляться до неї з обережністю. Не можна однозначно сказати, що безпечно, і в той же час все-таки є здвиги. Завжди на себе якісь більше надії, ніж на захист міліції чи поліції, скажімо так. Ми саме з Полтави, там у нас ще нова поліція ще не запрацювала так, як має працювати. Сподіваюся, що додається, але по відгукам своїх, скажімо так, знайомих і жителів міста, то надії більше, ніж реальних якихось зрушень. Я думаю, що нові люди, нова кров – це круто. І думаю, що вони, особисто мене ще не рятували, але може колись рятують. На думку фахівців, патрульні полісмени не в змозі замінити усю роботу з протидії злочинності. Патрульні постові, вони в кращому випадку можуть в своїй роботі побачити якісь формальні проявлення непосередньо вуличної преступності. І в випадку якогось тривожного сигналу, скажімо, підскочити і там, можливо, щось встигнути зробити і предупредити. Глибинна, затаївшася і сьогодні ізрядно оживша в Україні організована преступність, вистроєна на нерозрушених ієрархіях преступного світу, она есть, она развивается, и она предполагает иное совсем противостояние. Експерти пояснюють, реформа стартувала саме із патрульних поліцейських, бо здійснити такі зміни можна досить швидко. То, що зараз почалося знизу, це все нормально, тому що да, туди дуже можна швидко підібрати людей, яким не треба великої, сильної такої підготовки. В великих містах, там Київ, наприклад, у нас Донбас, ряд там Одеса, Луганск там достаточно высокий. Там все раскрывается оперативными средствами. И сейчас их менять, вот этих сотрудников, этих людей уже вы не подготовите за 2-3 месяца. Ще одне відомство, де відбуваються зміни – департамент протидії наркозлочинності. Тут штат скоротили удвічі. Після атестації у відомстві залишиться близько 20% старих працівників. За словами голови департаменту, кваліфікованих кадрів справді бракує. Да, на сьогоднішній день дуже тяжело. Звісно, сократити кількість людей з 1200 до 600 – це фактично убрати в два рази. Але наша задача – це получить мотивированных, хорошо подготовленных людей, из которых мы вырастим профессионалов. Проте безпека життя українців залежить не лише від змін в правоохоронних органах. Експерти кажуть, загроз значно побільшало у зв'язку із ситуацією на Донбасі. На думку фахівців, стара міліція навряд чи би зуміла вирішити їх краще.
Священнослужителі засудили проникнення у життя церкви політичної ідеології в Україні та закликали православних вірян молитися за мир у державі. Про це йшлося на соборі єпископів УПЦ, найвищого органу влади церкви, що збирається щорічно. Цього року захід відбувся в Києво-Печерській лаврі під головуванням єпископа Климента. За його словами, цьогоріч у соборі взяли участь 75-90 архієреїв з різних регіонів України. Таким чином нагадали для священнослужителів єдність країни, як і вітчизняної церкви, пріоритет. Єпископ Ірпінський нагадав, розкол української церкви не дає отримати їй канонічного статусу від світового православ'я. Зокрема, на тлі розколу церкви, кажуть в УПЦ, відбулися провокації напередодні собору єпископів. У Києві почали розповсюджувати листівки, підписані організацією «Ліга захисників канонічного православ'я України» із закликом відлучити від церкви президента України Петра Порошенка. В УПЦ кажуть, про таку організацію не чули і до листівок відношення не мають. Ми не знаємо такої ліги захисників канонічного православ'я. Ця організація не є нашою організацією. Я думаю, що це, скоріш всього, якась провокація. Президент Петро Олексійович Порошенко – це наш президент, це голова нашої держави. І наша церква молиться за нього, як за голову нашої держави і як за брата нашого по вірі. Розкол є раною на тілі церкви, і цю рану потрібно зцілювати. І те, що ми розуміємо під зціленням, це є покаяння, тобто усвідомлення своєї провини тих людей, які в певний час, в певний історичний період нанесли православній церкві рани своїм розділенням. Ті, хто сьогодні перебувають поза церковною єдністю, мають відновити свою єдність із канонічною православною церквою на теренах України.